чого ж розпочати шлях до ідеальної шкіри? Нині ринок переповнений різноманітними косметологічними засобами та новітніми процедурами. Як обрати ту, яка буде підходити саме вам? Як знайти свого спеціаліста? Сьогодні про це та інше будемо спілкуватися із нашою ранковою гостею Іриною Ганжалою. Доброго ранку, Ір. Доброго ранку. Рада бути присутня сьогодні у вас. Дякую за запрошення. Дякую, що прийшли. Сьогодні я пропоную розпочати нашу розмову із такого базового домашнього догляду. З чого він має складатися і хто, власне, може допомогти визначитися із тією необхідною кількістю препаратів чи то косметологічних засобів, які необхідні для того, аби виглядати добре? Насправді дуже актуальна тема, тому що стикаюся з тим, що дійсно багато хто не знає навіть простих базових речей, як потрібно доглядати за шкірою. Отже, кожна жінка і чоловік, в принципі, також повинен мати і виконувати кожного ранку і кожного вечора три таких базових речі. Це вмивання, тонізація і нанесення кремів для обличчя та кремів під очі. Це має бути обов'язково щодня, тому що я чула таку позицію, що інколи наша шкіра навіть від цієї кількості кремів, які на перший погляд базові, також втомлюється, їй потрібно давати перепочинок. Правда це чи ні? Ні, це не зовсім правильна думка, тому що шкіра наша потребує щоденного догляду і вона активно працює, тому потрібно її очистити, потрібно її тонізувати, нанести крем. Через 12 годин ці всі процедури потрібно знову повторити, тому що бруд нашаровується на нашій шкірі. Так само той крем, він уже витрачає свій ресурс і не буде далі працювати. Його треба поновити і нанести за типом шкіри. На день він обов'язково має бути легший, з SPF-захистом, на вечір уже залежно від потреб шкіри. От, власне, тип шкіри. Наскільки важливо розуміти, який у вас тип шкіри і чи можна його визначити самотужкою? Чи все-таки потрібно звертатися до косметолога, який надасть професійну консультацію з цього приводу? Тип шкіри, звичайно, дуже важливо знати, який в тебе. Від цього, власне, і залежить, які ви продукти виберете в догляд і які ефекти вони будуть давати. А самостійно, напевно, кожна людина розуміє приблизно, який тип шкіри у неї. Тим більше, зараз в мережі дуже багато тестів, які дозволяють також орієнтуватися, який у вас тип шкіри. Але, звичайно, якщо ви звернетеся до фахівця, спеціаліста в даній галузі, то вам допоможуть визначити професійно, який у вас тип шкіри, і допоможуть підібрати засоби. Якщо ж ми помилилися, визначаючи свій тип шкіри, в домашніх умовах і неправильно підібрали засіб. Чим це може загрожувати? Ви знаєте, я люблю казати, що шкіра у нас одна і назавжди. Тому якихось експериментів над нею робити не бажано. Які можуть бути наслідки? Та зовсім різні. Від банального лущення, алергій, висипань, пігментації і до того, що можуть бути вади розвитку у плоду для вагітних жінок. Тому що деякі засоби в косметиці мають тератогенну дію на плід. Тому найбільш правильний шлях – це правильний підбір догляду і бажано з грамотним спеціалістом. Вам, напевно, доводиться зіштовхуватися з величезною кількістю жінок, дівчат. І чи помічали ви, яку помилку найчастіше роблять жінки під час догляду за шкірою обличчя? Насправді помилки роблять на кожному етапі догляду з шкірою. Якщо обрати такі найбільш, скажімо, часті, то навіть банально не знають, що потрібно вмиватися вранці. Дівчата думають, що якщо вони не наносять косметику на ніч, то не потрібно вранці її змивати. Це неправильно, тому що шкіра активно працює вночі і її треба очистити. Також важливо користуватися чистим рушником. Інколи дівчата, особливо з проблемною шкірою, використовують брудний рушник і навіть від цього мають свої висипання. Використовують кисті для макіяжу брудні. Їх треба завжди очищати і навіть дезінфікувати. Часто нехтують тоніками. Це дуже важливий етап, його не можна пропускати. Пропускається він тільки в
тому випадку, коли ваш засіб для вмивання є забуферений і включає в себе ось цю функцію тонізації. Тоді вам тонік не потрібен, ви просто вмиваєтеся і все. Але якщо ваш засіб для вмивання звичайний, то тонік використовувати обов'язково. Він вирівнює pH і готує шкіру до подальших маніпуляцій. От ви сказала засіб для вмивання, і я пригадала, як одного разу моя подруга розповідала про те, що вона використовує відвар ромашки. Тому що колись так робила її мама, так робила її бабуся, і це завжди діяло. Як ви взагалі ставитеся до таких народних методів догляду за своєю шкірою? Чи є все-таки щось, що варте уваги? Я ставлюсь спокійно до цього. Краще, якщо це не шкодить шкіру, це можна використовувати. Але в сучасному сквіті, коли є так багато дійсно дієвих засобів, які будуть великий спектр проблем перекривати, то вважаю просто недоцільним використовувати відвар ромашки. Зараз у нас зима, мінусова температура на вулиці, і, напевно, шкіра потребує якогось особливого догляду в цей період. Що так, варто звичайно. Точно робити? Однозначно. Зима – це стрес для шкіри, мороз, мінусові температури, пересушене повітря в приміщеннях однозначно негативно сказується так, на шкірі. Що з моїх таких рекомендацій – це однозначно замінити свій легкий крем на більш живильний, з більшим вмістом ліпідів, наносити його щонайменше за 20 хвилин до виходу на вулицю, не ігнорувати все одно навіть в зимовий період SPF-захист, тому що навіть в пасмурні дні 80% UV-випромінювання проникає через хмари і негативно впливає на нашу шкіру. Пити достатню кількість води, не забувати про догляд за губами, вони теж пересихають, тріскають, догляд за руками, носити рукавички і по змозі ставити зволожувачі повітря у приміщеннях, де ви найчастіше знаходитесь. Ну і також зима разом з цим дуже така активна пора для різних пілінгів, для введення в домашній догляд активних речовин, такі, які не можна використовувати влітку, наприклад, ретинол чи високий вміст кислот, і для процедур кабінетних, таких як мезотерапія, біоревіталізація і тому подібне. Якщо говорити про тональну основу взимку, чи можна сказати, що тональна основа із змістом SPF може замінити звичайний крем з SPF? Просто нанесли тональну основу і все, можна йти. Сучасні засоби є такі, які перекривають взагалі весь спектр, скажімо, потреб шкіри. І є такі засоби, які працюють як доглядовий крем, мають в собі тонуючі елементи і також мають SPF-захист. Тому, якщо у вас засіб саме такий, то так його можна використовувати як повноцінний доглядовий, тонуючий і SPF-захист. Ін'єкції у косметології. Чи завжди це про запущеність догляду за шкірою обличчя? Чи інколи це просто необхідність, з якою потрібно миритися? Ні, це не завжди про запущеність. Є... Для прикладу, наведу ін'єкції ботулотоксину для людей гіперкінектиків, які дуже активно мімікують, потрібно розпочинати чим раніше. Тому що, якщо це відстрочити, у вас заломи будуть уже стійкі, їх буде видно у статиці, навіть не коли ви мімікуєте. І доведеться, крім ботулінотерапії, використовувати ще додаткові методи, щоб з ними боротися. Наприклад, заповнювати м'яким філером на основі гіалуронової кислоти. От. А нікому ж не приємно так використовувати ще більше коштів, ще більше страждати від цих ін'єкцій, так, щоб виглядати гарно. Тому чим раніше почнете, тим краще. А інколи, коли вже запущені випадки є, то не завжди ін'єкціями можна справитися. Можливо, це вже робота для пластичних хірургів. Тому тут треба знайти середину і виконувати їх суто по показу. Для багатьох ця тема табу, тому що вони сумніваються в безпечності
цих процедур? Що ви можете з цього приводу сказати? Всі, хто приходять на консультації, ми детально обговорюємо про стан їхнього здоров'я, визначаємо всі покази, протипокази і тільки тоді приступаємо до ін'єкцій. Тому, якщо людина здорова, якщо в неї все добре, то ін'єкції, вони, в принципі, безпечні абсолютно. А які нині процедури користуються популярністю серед волинян? Ну, якщо брати сезонність, то, звичайно, що зараз дуже часто роблять пілінги, доглядові процедури, ін'єкції, мезотерапія, біоревіталізація. Ну, і, звичайно, ніхто не відміняв такі популярні процедури, круглорічні, це контурна пластика і ботулінотерапія. Зараз світ моди, світ краси щораз диктує нові правила, нові тренди. І от жінки, надивившись на оцих красивих таких от жінок з обкладинок, йдуть до косметолога і просять зробити ту чи іншу процедуру. Навіть не задумуючись, наскільки вона вдало впишеться взагалі в загальну їхню картину. Чи доводилося вам у такому випадку відмовляти клієнток робити ту чи іншу процедуру? Звичайно, і неодноразово. Я досить часто, напевно, відмовляю або просто переконую іншу процедуру зробити, така, яка буде потрібна дійсно для жінки. Одразу згадався такий момент, так, який в мене в роботі відбувся, коли я навіть дякувала Богу, що я не зробила цю процедуру. До мене звернулася дівчина, а в неї були висипання, і вона хотіла процедуру мезотерапії, яка допомагає з висипаннями. Коли вона до мене прийшла, я запитую у всіх, чи ви не вагітні, чи не годуєте, чи немає алергічних реакцій. Вона все відповіла, що ні, не вагітна, не годую, алергічних реакцій немає. Потім я, як лікар, звичайно, захотіла глибше проникнути в цю тему і все-таки вияснити, звідки в неї ці висипання. Часто це гормональні зміни. І я запитала, чи все добре в неї з циклом. Вона каже, так, все добре, завжди в мене ніби все добре. Ну, от зараз там 2 дні затримки, але це нічого. Ми вже там з чоловіком давно хочемо дітей, у нас щось не виходить, так що я думаю, що це все добре. Кажу, так, стоп, давайте розберемося. Вона каже, ні, робимо все добре. Кажу, знаєте, я, напевно, вас відправлю додому, прийдете до мене після того, як зробите тест. Ну і через кілька днів я отримала таке гарне повідомлення від цієї дівчини, що все-таки в них все вдалося, і вона скоро стане щасливою мамою. От, і я сказала, слава Богу, що я це не зробила, тому що препарат дійсно має негативний вплив на плід. От, тому дякую. Насправді це все дуже серйозно. Так. І, напевно, саме тому косметолог має мати медичну освіту. Однозначно. І не просто медичну освіту, а вищу медичну освіту, тому що медсестра, вона теж має медичну освіту, але це не дозволяє їй робити такі серйозні процедури, як ін'єкції, наприклад. Все-таки лікарі, ми проходимо дуже великий шлях, так, 6 років навчання, 2 роки інтернатури, безкінечні якісь конгреси, підвищення кваліфікації і так далі. Ми розуміємо всі ризики, ми розуміємо, які можуть бути наслідки. Ми знаємо, як боротися з якимись негативними наслідками. І тому, я думаю, що все-таки безпечніше звертатися до людини, яка має вищу медичну освіту. Тому що за кілька місячні курси нереально охопити це все. Яка у вас медична освіта і як ви взагалі потрапили ось цю сферу краси? У мене вища медична освіта, я лікар. В сферу краси потрапила, навіть не знаю, як сказати, напевно, щоб зрозуміли цепочку, то почну з того, що я була дуже чемна і розумна дівчинка і закінчила школу з золотою медаллю і зрозуміла, що поступила на бюджетну форму навчання. А як відомо, всі так звані державники у нас на 6-му курсі проходять процедуру державного розподілу. І не ми визначаємо нашу спеціалізацію, а розподіляє нас держава і дає спеціалізацію нам держава. Тобто все, про що ти мріяла 6 років, може просто перекреслитися в один день. На цьому розподілі мені дісталася така спеціалізація, яка всіх жахає, це онкологія. Ось, я спочатку теж трошечки так, знаєте, насторожено до цього підійшла, так, але
ну, коли я цю сферу вже прониклася більше, мені дійсно вона сподобалася, тут є де розвиватися, вона дуже так стрімко розвивається, онкологія зараз. Тому мені цікаво про це, я теж, також не шкодую. Але на інтернатурі мені, напевно, підсвідомо не вистачало якогось такого контрасту. Там все-таки більше такого негативу, скажімо, а мені хотілося чогось такого красивого, гарного. Ось, і я пішла в міжнародну школу косметології MedioCris, успішно її закінчила, і після того вже почала працювати в косметології, і до цього часу якби про свій вибір не шкодую, хоча з онкологією я теж не розпрощалась. Вдалося зрозуміти, у чому ж секрет жіночої краси? Взагалі, що для вас красива жінка? Це яка? Ну, ви знаєте, таке дуже філософське запитання. Є трішки. Так. Насправді, краса, ну, дуже таке обширне поняття, і не завжди воно про зовнішність. Навіть ця зовнішня краса не підкріплена нічим зсередини, вона нічого. Тобто людина має бути всесторонньо бути красивою, так? Ну, я думаю, що ви помічали, що людина, яка впевнена в собі, вона виглядає гарніше, її красивішою сприймають оточуючі. Тому, якщо вам дозволить себе впевненіше почувати, трошки пухліші губи чи відсутність зморшки на чолі, то ви обов'язково це робіть, відчувайте себе впевненішими і красивішими, відповідно. А ви помічали ці зміни у своїх клієнток? Так, звичайно. Мені практично кожен день вони це озвучують, що вони стають впевненішими, краще себе почувають, і, ну, звісно, що і в житті в них щось змінюється на краще. Знаєте, якось так прийнято, що коли ми говоримо про косметологію, ми відразу уявляємо, що клієнти – це жінки. А чоловіки також користуються послугами косметолога? Зазвичай, які вони косметологічні процедури роблять, якщо є такі чоловіки? Так, такі чоловіки є, їх менше, ніж жінок. В той час, коли в США, в Азії ринок косметології для чоловіків так дуже-дуже стрімко розвивається, то в Україні, звичайно, ці темпи менші, але вони наростають. Наш український чоловік, він такий брутальний, чоловіки не танцюють, не плачуть і тим більше не мажуть собі обличчя кремом. Я дуже рада, що зараз ці тенденції вже змінюються. І все частіше чоловіка не приводить дружина за руку, а вони звертаються самі, це теж радує. Напевно, дивляться на вічно молодих Тома Круза і Джареда Лето. А там теж є свої секретики, напевно, вони. Так, звичайно. І хочуть теж так само виглядати. Процедури виконують різні, починаючи від доглядових там, чисток і закінчуючи ботулінотерапіями, ін'єкцією, і навіть деякі роблять собі контурну пластику. От. А ми все жінки та жінки. Так. Хто або що, на вашу думку, диктує правила на ринку краси? Ну, якщо раніше це були глянці, або всі дивилися на зірок, як вони виглядають, старалися їх копіювати, то зараз, напевно, цю ковдру на себе перетягнули блогери, які використовують ретушовані фотографії, які використовують фільтри, коли знімають свої історії. І, звичайно, що людям це подобається, і вони хочуть їх наслідувати. Плюс реклама так само дає свій ефект, і на даний час, я думаю, що найбільш актуально – це блогер. Що потрібно зробити для того, аби стати вашим клієнтом? Все просто. Я веду свою сторінку в Інстаграм «Доктор Ганджало». Я її веду сама, тому якщо ви туди напишете, то будете спілкуватися особисто зі мною. Ми підберемо зручний час для вас, для мене, домовимося про консультацію і зустрінемося в цей час. Також можете телефонувати за вказаним там номером. А наскільки завчасно до вас потрібно звертатися для того, аби отримати потрібні послуги? Бажано хоча б за тиждень, тому що якщо ви напишете мені сьогодні, то цей тиждень вже повністю розписаний, я не зможу вас прийняти. На наступному тижні ще є вільні години, тому буду рада. Дуже дякуємо вам за те, що ви завітали до студії «Ранку», розповіли цікаву інформацію. Вам бажаю красивих, вдячних клієнтів. Дуже дякую.